Всім привіт! 25 жовтня 2015 року відбудуться місцеві вибори в Україні, де ми, громадяни України, обиратимемо місцеву владу, депутатів обласних, районних, міських, селищних та сільських рад, а також голів міст, селищ та сіл. Більшість із нас, прийдучи на виборчі дільниці, будуть бачити списки цих прізвищ в бюлетенях вперше. І щоб зробити більш свідомий вибір, я, власне кажучи, створив цей відеогід. На жаль, Центральна виборча комісія не розробила доволі зручного веб-ресурсу для пошуку всіх тих прізвищ в бюлетенях. Але місцеві активісти постарались, і, наприклад, для деяких міст України, як Київ, є відповідні веб-ресурси. Наприклад, для того ж Києва було розроблено Dream Київ, спецпроект місцеві вибори 2015, де доволі зручно знайти списки тих кандидатів. Наприклад, Лесі Українки 10. Це моя, наприклад, адреса. Тут я бачу списки кандидатів до Київради та кандидатів у мери Києва. Але немає кандидатів в депутати Печерської райради. Також тут можна перейти за посиланням і отримати на мапі позначку розташування, ну і буквенну адресу. Що ж робити жителям інших міст України? Я, наприклад, житель міста Житомира. Хочу дізнатися про всі ті прізвища в тих чотирьох бюлетенях, які я отримую. Для цього я йду на сайт Центральної виборчої комісії України, переходжу за посиланням місцеві вибори 2015. Далі йду на веб-відображення інформаційно-аналітичної системи місцеві вибори 2015 і вибираю виборчі округи. Місто Житомир знаходиться в Житомирській області. Отже, територіальні виборчі округи з виборів обласних рад. Відкриваємо в новій табі. Там будуть депутати до обласної ради, інший список кандидатів. Далі список депутатів міських рад міста Житомира обласного значення, міські ради районного значення мені не потрібно, оскільки місто Житомир, як я вже сказав, має обласне значення. ТО з виборів депутатів районних рад також не потрібно. Тому що в місті Житомирі дві районні ради, Королівська та Богунська. Тому я вибираю наступний пункт ТВО з виборів депутатів районних у міських радах. Сільські та селищні ради я також пропускаю. Міські голови я обираю. І знову я пропускаю сільські та селищні голови. Ну, власне кажучи, при всі посилання. Отже, депутатів обласної ради. Я, наприклад, проживаю в місті Житомирі за адресою вулиця Народицька, 15. Перш за все, я шукаю місто Житомир. Як бачимо, доволі незручно шукати. Так, і для міста Житомира є декілька територіальних виборчих округів, тому я краще введу назву вулиці. Отже, Народицька, 15, це 52-й територіальний виборчий округ. Клікаю на нього і бачу весь той список кандидатів до Житомирської обласної ради, серед яких я можу обирати. Далі дивимося список кандидатів до міської ради. Житомирська міська рада. 42 територіальних виборчих округи. Клікаю сюди. Також ввожу вулицю Народицька. Народицька 15. Це 21 округ.
І ось список кандидатів в депутати Житомирської міської ради, серед яких я матиму змогу обрати. Далі дивимось районні ради в містах. У мене Бугунська районна рада. Та ж сама вулиця Народицька, 15. І ось список кандидатів до Бугунської районної ради в місті Житомирі. І в самому кінці Житомирський міський голова. Повертаємось назад. Це от та незручність. Про яку я говорив? А ні, тут немає ніякої інформації. Отже, обласна рада, міська рада, районна рада і я зрозумів. Бачите, яка незручність. Кандидати до міських на міських голів є з окремим посиланням збоку. Кандидати. Житомирська область, Житомирська міська рада. І, власне, ось кандидати на міського голову. Чотири бюлетені. Міська рада, Бугунська районна, депутати міської ради і депутати обласної ради. Також було б корисним дізнатися адресу моєї виборчої дільниці. Вона має бути вказана в запрошенні на участь в виборі, які нам надсилали на поштову адресу. Але її також можна дізнатись на сайті drweb.ua. Якщо ви не отримали це запрошення, раджу перевірити себе в списках виборців. А для того, щоб дізнатися адресу, виборчу округ та дільницю вибираємо у розділі адміністративно-територіальних одиниць, Житомирська область, місто Житомир, Бугунський район. Чекаємо, сайт трішки перевантажено, вводимо вулицю, Народицька, 15. Моя дільниця знаходитиметься за вулицею Щорса 98В. Також можна подивитися і на карті Google Maps. Це все. Робіть свідомий вибір. Бувайте!